Сегодня в Киеве в Днепровском райсуде состоялось очередное заседание по делу экс-депутата Крымского парламента Василия Ганыша. Прокуратура предоставила видео и фото доказательства вины Ганыша в госизмене. Заседание суда по делу экс-депутата Крымского парламента Василия Ганыша начинает с просмотра видео допроса подозреваемого. Потом переходит к фотографиям. В зале суда показывают скриншот со страницы Центральной избирательной комиссии Российской Федерации. Среди тех, кто баллотируется в городской совет Феодосии, есть и обвиняемый. Це хеш сайту. Тобто зафіксований момент, вже на той момент голосування. Сторона Ганыша просит предоставить оригинал. Це лише електронна копія, без підпису, без печаток. Сам Василий Ганыш подтверждает, в городской совет Феодосии баллотировался. Его об этом якобы попросили крымские татары. Кримські татари. В цьому є відеозвернення навіть кримських двох керівників організації місцевих кримських. Скільки їх людей? Скільки там проживає людей? Скільки людей попросила вас? Вам пофамільно ще можна назвати їх? Не можна сказати скільки. Я не буду говорити, скільки людей, пофамільно не буду говорити людей. Я говорю, це група активістів кримсько-татарських, які члени Меджлісу. Чому я? Є чітке рішення Меджлісу кримсько-татарського народу. Це рішення говорить про те, що ми рішуче бойкотуємо вибори і закликаємо до цього всіх, і не лише кримських татар. Так що, якщо там пан Ганыш говорить, що його якимсь чином попросили якісь кримські татари, якщо це таке майже і було, то це було якесь приватне чиєсь там прохання. По версии украинских следователей, Ганыш был на заседании, когда голосовали за незаконный референдум о статусе Крыма. 11 апреля 2014-го он голосовал за принятие российской конституции Крыма. На суде показывают видео, на котором Ганыш присутствует в зале. Ніхто не рахував тих депутатів і не ідентифікував, в принципі, тих людей, що то є депутати Державної ради Республіки Крим. Є якась сукупність людей. Приміщення схоже на Верховна Рада АР Крим. І ставиться вину, що Василь Васильович нібито бере там участь. Це перше. Друге. Я звертаю увагу, що це нарізка. Третє. Тут немає титрів, на відміну від тих попередніх, тут вони де в чому схожі. Прокуратура настаивает на правдивости доказательств и готова предоставить свидетелей. Має також клопотання про виклик для допиту в якості свідків понятих, які брали участь у якості понятих при складанні протоколів оглядів інтернет видань 29 травня, 12 червня та 15 червня, а саме це Третьяніченко Антон Вадимович та Борисенко Людмила. Следующее заседание назначили на 29 марта. Эльвина Сидбулаева, Асан Иминов, Заман, АТР.